14 липня Верховна Рада України прийняла закон про місцеві вибори, який фактично запровадив абсолютно нову систему обрання депутатів. Головна новація – вибори до сільських та селищних рад відбудуться за мажоритарною системою, до обласних, районних та міських – за пропорційною з відкритими списками. Думки щодо якості цього законодавчого акту у суспільстві поділились. Діючий закон про вибори місцевих депутатів, він, очевидно, є одним із найкращих, які можна було б зробити за результатами коаліційної угоди. Насправді точилася думка про те, яким він повинен бути, які повинні були бути покладені принципи в його основу. Але я скажу так, в зв'язку з тим, що 5 політичних сил, які увійшли до коаліції, його розробляли, брали активну участь у переговорних процесах, було неодноразово проведено засідання і на місцевих рівнях, в тому числі за участі місцевих партійних організацій. Я скажу, що цей закон є, в принципі, один із найкращих серед можливих запропонованих. Но если мы посмотрим в конечную редакцию закона, который подписал президент, то мы увидим, что по большому счету там нет ни открытых списков, там нет мажоритарной системы и там нет пропорциональной системы. По большому счету мы получили солянку из различных избирательных систем. Такая солянка однозначно запутает нашего избирателя, как в Николаевской области, так и во Львовской области, так и в Харьковской области. Эта система, она была апробирована на выборах в местные советы в Санкт-Петербурге несколько лет назад и себя не оправдала. Это переходное, по моему мнению, переходной закон от системы закрытых списков, каким у нас было раньше выборы, к системе полностью открытых. Этот закон, конечно же, он такой, он совмещает в себе и систему закрытых, и систему открытых, то есть, ну, кроме как переходного, его никак нельзя назвать. Сама процедура принятия закону выкликала низку зауважений. Принимался этот закон, нарушение всех норм. У меня было несколько поправок к этому закону. Одна из них заключалась в том, чтобы нельзя было баллотироваться и в мэры, и депутаты одновременно, чтобы убрать тех людей, которые хотят просто поиграться на предвыборной кампании, может быть, заработать какие-то свои там личные дивиденды, но не приносить пользу городу. Она была 502-я, по-моему, поправка. Но, к сожалению, до нее не то, что не дошло. Более 1700 поправок было к этому закону, но проголосовано было одним движением спикера парламента и фракциями коалиции, которые дружно нажали кнопки без обсуждения практически, без поправок, с нарушением норм регламента. И сегодня мы получили вот такой вот закон о выборах, который, в принципе, уничтожает, наверное, волеизъявление нормальное демократическое горожан. Закон передбачає, що кожен населений пункт буде поділений на певну кількість виборчих округів. Кожна політична сила делегує на ці округи своїх представників. Таким чином, виборець, голосуючи за партію, автоматично віддає свій голос за певного кандидата. І навпаки. Це взагалі дискутивне питання щодо того, він позитивний або негативний. Це все ж таки буде перша спроба не просто, ну, голосно сказати, що це відкриті списки, тому що, ну, різні є варіанти, але все ж таки це буде інша система виборів депутатів, і 100% перше це буде таким чином, що списки подаються не за симпатіями, наприклад, керівництва партії або за якимось майновим станом, хто скільки зміг допомогти, його ставить першим або другим номером. Депутати в списках будуть розташовані від тих партій, які будуть приймати участь в алфавітному порядку. І ті списки, які коли партії будуть подавати, абсолютно будуть 100% в алфавітному порядку, а результати, які будуть відбутися вже після голосування, будуть таким чином вже від того внутрішнього рейтингу, який депутат набере кількості голосів. І тому, незважаючи на те, яку він посаду займає, або становище політичне, в Раду або обласну, або в Миколаївську міську, або в наші міські ради обласних центрів, і районні ради Миколаївської області зайдуть депутати, які були подані від партії, але за їхніми особистими рейтингами, які вони зайняли себе на своїх територіях. Ми повинні йти пропорційно, тобто партійним виборам з відкритими списками, коли чоловік може вибирати партію, і в партії серед цілого ряду кандидатів він може відмітити свого.
На данный момент избирателю не предоставляется такая возможность. Он будет голосовать за партию и за одного человека от этой партии на этом округе. Існує думка, що фіксований зв'язок усіх кандидатів з певними політичними силами обмежує можливості висування лідерів у позапартійному просторі. Цей закон трошки, як сказати, він трошки відсторонює, наприклад, людей, які являються дійсними реальними українськими активістами. Чому? Тому що необхідно обов'язково, наприклад, по місцю висування, де населення і виборців становить більше, ніж 90 тисяч, необхідно обов'язково прийняти якусь партію або вступити до партії і бути висунутим від неї по списках. Тому деякі активісти, вони приймають таке рішення, щоб в принципі не балотуватися, тому що вони не хочуть приймати ніякі політичні партії, в принципі, у своє життя та в свою діяльність в цілому. Я вважаю, що це мінус. Закон зроблен під партії. Власть зробила так, щоб загнати всіх людей в партії і обов'язково тягнути політичні бренди. І от на цьому полі, звісно, дуже важко працювати, тому що у нас були надіжди на те, що все-таки дасть можливість простим людям вибиратися і йти во власть. Для того, щоб партія була представлена у відповідній раді, вона має подолати 5-відсотковий бар'єр. Прихильники нового закону вважають, що це безперечно прогресивний крок. Я розумію, що такого раніше не було, але європейський світовий досвід підтверджує, що тільки ті політичні сили, які мають реальну історію свого успіху, мають на відповідні перспективи. Ви подивіться на партійний перелік європейських країн. Не більше двох партій. І зрештою парламент двопалатний, і зрештою політичні сили одна між другою можуть, скажімо так, знаходити точки дотику впродовж багатьох десятиліть. Але такого розмаїття політичних сил, як ми це спостерігаємо в Україні за останні роки, коли на вибори йшло 200 і більше політичних партій, ну який виборець у тому зможе розібратися. Тому я думаю, що та політична доцільність, коли поставлено такий бар'єр, це все-таки результат того конструктиву, який продемонструвала Рада коаліції і коаліційна угода, і відповідно той закон про місцеві вибори. Серед переваг цієї системи називають суттєву економію коштів на виборчий процес. Це будуть, напевно, одні з малобюджетних, найдешевших виборів. Чому? Бо буде встановлено мінімум, буде фактично заборонено агітацію у засобах масової інформації, і тим самим наше телебачення не буде перетворено на суцільний потік передвиборчих обіцянок, які здебільшого не виконувалися. Економія буде і в тому, що замість кількох бюлетенів буде один бюлетень, в якому одночасно можна буде проголосувати і за кандидата, і за ту політичну силу, яку він представляє. Значно зменшена буде і кількість народних обранців. Зокрема, до Миколаївської міської ради замість 90 депутатів оберуть 54. Якщо раніше було там 45 списочників, 45 мажоритарчиків, то сьогодні буде просто 54. Тут цього можна знайти і позитив, і негатив. З одної сторони, правильно, повищається статус депутата. З другої сторони, от многие приводять таку корупційну составляющую, що з меншим кількістю людей завжди легше договоритися. Но это больше зависит от того, кто будет конкретно. Вот. При этом, ну, я считаю, что это плюс, потому что, опять же, есть мировой опыт, да, и на примере количества депутатов, и на примере количества управленцев. Если Нью-Йорком управляет всего лишь 40 чиновников, то у нас эти цифры на порядок выше, вот это все. Это деньги налогоплательщиков, эти деньги их все можно потратить, опять же, на дороги, на крыши и прочее. Принцип формування депутатського корпусу за новими правилами – також дискутивне питання. Внаслідок змагання внутрішньопартійних рейтингів кандидатів, деякі округи можуть взагалі залишитись без своїх представників в органах місцевого самоврядування. Може таке стати, що депутат зайняв перше місце в себе на окрузі, але в силу тих причин, що або не зайшла партія, не набрала певності і кількості голосів, або якщо навіть партія зайшла, він у своєму внутрішньому партійному рейтинзі не став на тому місці, який дозволяє зайти, і тому певні території, можливо, не будуть мати своїх представників в тих чи інших радах.
в силу этого закона некоторые округа могут иметь и двух, и трех депутатов, а некоторые округа могут остаться вообще без депутатов. Поэтому для того, чтобы получить своего депутата, это, кстати, стимулирует людей идти на выборы. То есть, где будет выше явка, там больше шансов получить, например, двух депутатов даже. Да, да. А где будет ниже явка, там шансов меньше. Для избирателей, конечно, многое непонятно сегодня, но скажу самое главное, что проблема заключается в том, что депутат, избранный от округа, как это было раньше, который победил и набрал больше всего, условно теперь, количество голосов, он может не стать депутатом городского совета. Это как бы уже нарушает волеизъявление простых граждан. А могут быть округа, где, в принципе, не будет своего представителя. Разом з тим декларується інший принцип відповідальності перед виборцями. Вже такого поняття нема. Розумієте, що за кожним округом має бути закріплена якась особа. Зараз ми трошки йдемо у іншому напрямку партійної діяльності, тоді, коли вже ми не відповідаємо за конкретну ділянку, наприклад, міста або області. То ми несемо відповідальність абсолютно повну за в цілому за наш список і за ту партійну силу, яка йде до керівного складу. Відповідальність за всіх депутатів та ряд обставин, які мають бути або можуть бути на цьому округі, будь ласка, до першої особи цього списку. Тому як він є представником всієї громади і списків в цілому. Всі ми бачили, наприклад, механізми, як мажоритарщик йде до влади. Тобто він трошки підкупає виборців, будь-то одними благами, будь-то іншими. Хтось там будує дитячі площадки на самих видних містах, але з точки зору безпеки це не є нормальним. І за рахунок цих виконаних невеликих таких от відносно майбутніх 5 років діяльності справ, він стає депутатом. Я завжди був сторонник мажоритарної системи, тому що воно правильно і справедливо, коли депутат має непосредственний контакт з людьми, зі своїми избирателями, і люди точно чітко розуміють, хто представляє їх інтереси. Но, к сожалению, вот наш вот вариант мажоритарки, который практикуется у нас в стране, привел к тому, что это превратилось, попросту говоря, в покупку избирателей. Потому что люди, не обладающие достаточным ресурсом, практически не имеют шансов быть избранными. Это, я считаю, совершенно неправильно. Втім, повністю відмовлятись від мажоритарної системи Україна поки що не збирається. Сільські та селищні ради будуть формуватись саме таким чином. Вибори от в таких невеликих територіальних громадах, мабуть, доцільно проводити за мажоритарною системою, тому що там більше можливості самовисування для людей. Не треба безпосередньо діяти через якусь політичну силу. Людина сама може себе висунути і як кандидатом в депутати сільської ради, так і кандидатом на посаду сільського голови і так далі. Тому це, мабуть, правильно. Безперечною перевагою нового закону представники усіх політичних сил називають проведення виборів міських голів у 2 тури у містах, де кількість виборців перевищує 90 тисяч. Однозначно гораздо более справедливый способ избрания мэра. Избрание в 2 тура – это, конечно же, однозначно плюс. Оно это дает возможность снизить шансы манипуляций. Потому что есть определенная методология, технологии, которые часто любят применять наши опытные политики. Это вот при избрании при 2-туровом избрании мэра, тут это уже более затруднительно манипулировать. Чтобы стать головой, очільником міста, треба буде набрати 50% голосів, а не найбільшу кількість, як це було раніше. Тому я все-таки думаю, що ідея з проведенням 2 турів виборів мера – це, в першу чергу, боротьба не партійних каз, не партійних лозунгів, а все-таки партійних ідей, планів розвитку населених пунктів і, відповідно, стратегії існування. Фахівці-політологи вважають, що 2-й тур суттєво підвищить і легітимність новообраного мера, і ефективність його роботи.
У першому турі все ж таки розпорушуються голоси між багатьма кандидатами, да? А в другому турі вже населення повинно визначитися от між двома кандидатами. І вже легітимність людини, яка отримала підтримку або перемогла на цих виборах, набагато вища. Тому що можна отримати якусь мінімальну перевагу там, і невелику кількість там, відсотків голосів в першому турі і стати міським головою, а при цьому бути підтриманим якоюсь незначною частиною населення. А уже в другому турі тут так, хочеш, не хочеш, це абсолютна більшість. Тобто тих людей, які прийдуть на вибори і підтримка, тобто рівень легітимності міського голови буде набагато вищий. На даний момент использовалась всегда технические кандидаты действующими мэрами. Использовались там, двойники, технически якобы оппозиционеры, которые, говоря политтехнологическими терминами, распыляли голоса оппозиционные. И таким образом действующий мэр мог пройти там, с 20-25% голосов, которые он достаточно свободно всегда набирал за счет бюджетника. Это любой город. То есть у действующего мэра всегда рейтинг выше, чем у кого-то из новых, да, политиков. Сейчас же, то есть и мэр мог спокойно, не обращая внимания на протестный электорат, то есть люди, которым не нравится, что происходит в городе, не нравится его управление. Потому что он знал, самое главное, взять своих 25%. Все, остальные ему не важны были. Сейчас же с новой системой, да, когда выборы в два тура, он действующий мэр не может игнорировать протестный электорат, потому что, да, он может прийти во второй тур, и во втором туре все, кто не любит действующего мэра, проголосуют за его оппонента, и действующий мэр проиграет. Несомненно, что вот эта норма как раз позволит обновить кровь по мэрам всем в рамках Украины, во всей стране. Поэтому это очень будет способствовать повышению качество роботи мерів. Взагалі, експерти стверджують, що для України пропорційна виборча система – завчасний крок. Основними суб'єктами виступають політичні партії. Але можна констатувати, що у нас політичні партії, вони ще такі, знаєте, знаходяться на стадії напіврозвитку свого. Тобто дійсних, реальних, таких організованих структур, які б відбивали реальні інтереси суспільства, поки що не існує. Тому прагнення зрозуміле, крок правильний, але треба піклуватися і робити інші кроки, які б стимулювали формування уже таких, скажімо, відповідних сучасному часу політичних партій. Досвід проведення виборів за пропорційною системою в Україні вже був у 2006 році. Тоді його визнали не надто вдалим. Чи виявиться вдосконалена версія більш ефективною, дізнаємось згодом. А поки що будемо обирати місцеві ради за нині діючим законом. Вообще явка на местных выборах, она всегда ниже, чем на всеукраинских, тем более на выборах там, президентских. Это такая тенденция, и она прослеживалась на протяжении последних там, 15 лет. Поэтому, обращаясь к зрителям, я бы как раз и хотел сказать о том, что если мы хотим отстоять свое право на выбор, если мы действительно хотим заявить о своей позиции в отношении работы сегодняшней власти, мы однозначно должны прийти на выборы. И чем больше будет явка, тем меньше будет манипуляции, тем меньше будет фальсификации. Місто Миколаїв – прекрасне місто, і я покладаю надії так само і на Очаків, і на Первомайськ, і на інші міста, які в очікуванні на своїх лідерів. Тому просив би і звертаюся до всіх миколаївців, до всіх жителів нашої області, взяти активну участь у цих виборах, бути на виборчих дільницях і залишити свій голос і віддати його за кращих лідерів вашого села, міста, області.